Під час спецоперації СБУ звільнила з полону сина військової, від якої рашисти вимагали розвіддані. Для звільнення дитини Служба безпеки України провела спецоперацію у Чернігівській області, коли цей регіон був тимчасово окупований військами загарбників. Із початком повномасштабного вторгнення РФ мати хлопчика, військовослужбовець-контрактниця ЗСУ, задля безпеки відправила його до родичів в одне із сіл на Чернігівщині. Та невдовзі село опинилося під тимчасовою окупацією. Зв'язок із сином було втрачено. Через декілька днів на телефон матері надійшов дзвінок із невідомого номера. Їй повідомили, що син у полоні. Окупанти висунули умову звільнення підлітка в обмін на інформацію про розміщення низки військових об'єктів ЗСУ, які дислокуються на території регіону. Жінка звернулася за допомогою до СБУ. У відповідь контррозвідники спецслужби розробили та провели успішну спецоперацію із порятунку дитини. Матеріали слідства долучені до численних доказів порушення окупантами законів та звичаїв війни.